Найсильніша й могутня молитва діє одразу, щойно ти її прочитаєш. Дорогий Небесний Отче, я справді не знаю, як почати. У такій ситуації я навіть не знаю, як молитися до Тебе. Я лише прошу Тебе, даруй мені розраду й силу, будь моїм щитом і опорою в житті, допоможи мені подолати всі труднощі переді мною. Навчи мене всім серцем довіряти Тобі і знаходити справжній мир у Твоїй присутності. Дякую Тобі, що Ти ніколи не залишав мене. Дякую, що завжди огортаєш мене своєю любов'ю. Нехай кожен, хто напише «Амінь» і поділиться цією молитвою, отримає у своєму житті Боже благословення, мир і силу. Амінь.